Було 7, а стане 8. В Ужгороді зросте ціна на проїзд в комунальному транспорті. Відповідний проект рішення опублікований на офіційному сайті міської ради. У нас останній раз піднімали вартість проїзду в громадському транспорті, це був 19 рік. Відповідно, зросли мінімальна заробітна плата, виросла вартість паливно-мастильних матеріалів. Було звернення перевізників, як і нашої комунальної установи, і приватних перевізників. Значить, всі ці дані опрацьовані. Комісія засідала, було громадське обговорення, було відповідне погодження з антимонопольним комітетом. І вчора у нас на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення про підняття вартості проїзду у громадському транспорті. Основна причина здорожчання – підняття цін на паливо, обслуговування автобусів. У Ужгородці такому рішенню не раді. Нормально, скажімо так, ціна більш-менш. Тобто, скажімо так, вона підходила всім, а зараз не знаю, як буде. Решта містян розуміє причини здорожчання, однак кажуть, варто було подбати і про якість перевезення. І щоб були кругом графіки і згідно з графіка. Тоді може рух. Тоді може піднімати. Щоб був порядок. За все потрібно платити. Платити більше на 1 гривню ужгородці будуть вже з понеділка. Та зекономити можна, переконує житель міста пан Руслан. Ходити пішки або на велосипеді. Нагадаємо, в останній ціну на проїзд у громадському транспорті піднімали у 2019 році. Тоді проїзд вартував 5 гривень.